Бомба упала сюди за цим домом. The first bomb was dropped and one person was escaped, but he was staying in this building. To renew the electric energy supply to them. Do other places in Ukraine? Скажіть, скільки лишалось мешканців в місті? Було 14 тисяч населення. We had 14,000 people originally in this town. Also, це на території Київської області. Два будинка висотних, які постраждали авіаційних ударів. Знайшли людей навіть не під завалами, а у квартирах. We have found people not just at... Після того починають розбирати конструкції, доставати людей. Then they start to cautiously... So we can see eight buildings like... Проведення психологічної допомоги. Працюють психологи. Проводиться харчування волонтерів і рятувальників. This is a shot even in the monument of Taras Shevchenko. His head, symbolically that his head is bald. This is the command and control center for all the forces concentrated in this territory. Цей пункт управління використовується, їх є декілька, використовується в гарячих точках. With their force. Just a short footage. These are the first days of the occupation, exactly the 26th of February. On the Нашкоджено 1200 вибухонебезпечних предметів. You can see that змогли зайти в населений пункт. And immediately are most active. Всього з початку повномасштабного вторгнення Росії ми очистили 7800 гектарів, 58 тисяч було знешкоджено вибухом. The Russians has sent planes or so also mines in the territories. Ви бачите, це карта, де ураження зазнало вся практично територія країни. Ну, на сьогоднішній день загинуло 29 рятувальників. 29,000 facilities damaged by the hill. Знешкоджено, так. Yes. Понад 58 тисяч. Outside. Cool. So, how much do you need to put on this around?